насправді не думала навіть, що я буду от журналістом. Заново, дубль 7. У мене торчали кістки, а вони мені казали, ні, це неправильно, все, йди худне. Я виставляю сторіс, можливо, ну, два рази, три рази на тиждень. Я просто бачу, і що всі пишуть там, Маріна, що це? Маріна, що це? Що відбувається? Ахаха, починають сміятися. Якщо чесно, я спитала у прес-аташе, кажу, вибачте, а це хто? Мені сказали, боже, то це ж Ірина Блохіна. Коли лунав гімн Реалу на тій грі, я просто, чесно кажучи, у мене текли сльози від щастя. У мене була вже така от ніби мрія. Дуже хотіла працювати на телебаченні. От просто, от саме телебачення. От підписуйтесь на канал Провокатор і реально дуже крутий ведучий. Журналістка, телеведуща, очаровательная девушка в солнечном настроении. Что может быть лучше? Марина Машкина сегодня в проекте Провокатор. Подписывайтесь, ставьте лайки, колокольчики и пишите комментарии. Ну а мы погнали! Блин, в детстве все-таки ты себя связывала как-то со спортом? Так, ну у мене, в принципі, це з дитинства йшло. Я дуже багато дивилася футболу. Ова. Бо у мене батько такий. Тому що у мене був один канал. Да, та ні, ще тоді не було футболів, тоді дивилася всі ще на плюсах. Папа футбольний, в общем, у тебе. Да, він і займався футболом, і так мені навіть казав, ну от у мене коли... Він тебе говорив, що він займається, типа, Марін, я в футбол, і на двоє суток, да? Пропадав. Та ні, ну насправді він, ну коли мене віддавали там на спорт, оскільки я така була спортивна дитина, я завжди хотіла займатися спортом, то коли вирішувала, куди мене віддати, в яку секцію, папа дуже наполягав, щоб я займалася жіночим футболом, але я якось цю ідею нівелювала, казала, що ні, мені все ж таки більше до вподоби там теніс, гімнастика, займалася я різними видами спорту. И сегмент такой вот, получился переломный момент, когда в душе кто-то сказал, слушай, а вот та вот журналистка, мне кажется, я бы смогла лучше. И этот переломный момент наступил когда? Или когда тебя потянуло на телевидение? Ну, насправді, у мене дві освіти, у мене одна... Два образування, так? Да, я мене... знаю. Ярослава Мудрого? Да, на правознавстві навчалася, бо мене мама дуже хотіла, щоб я була юристом. Ну, скільки у мене там мама, дідусь, тьотя займаються правознавством, а вони юристи, і вони дуже хотіли, щоб я також там, ну, якби, династійно була. Але це була виключно забаганка моєї мами, щоб я навчалася Ярослава Мудрого. Я ще навчалася от на політології. І Шевченка. Так, Шевченка. Я насправді не думала навіть, що я буду от журналістом. Серйозно. Ти хотіла зв'язати свою життя з цими спеціальностями? Ліво політологія, що туди? Так, я думала, так. Да. Але все рівно мені все ж таки дуже тягнуло на телебачення. Так як я займалася модельним бізнесом, мені... От, ми об этом поговоримо. Так, мені казалося, що, ну, здавалося, що телебачення – це, ну, щось от моє. От мені здавалося, що це прикольно, круто, класно, але... Все рівно, от я думала, ну ні, ще не можу. От я дивилася там Сашу Лободу про футбол з 1+1. Клас. Да, і звісно, мені Олександра, привіт тобі. Звісно, мені хотілося от бути також, як вона. Мені це, ну, це дуже було прикольно. Ти отримала образування в двох університетах. Ярослава Мудрого і Тарас Шевченка. Да. Паралельно ти отримала свою першу роботу на телевидении тогда, да, получается? Да, да. Это был Интерканал. Я не можу сказати, що я працювала на Інтері, ні, звісно, нет. Це було інтершкола. Інтершкола. Я просто на другому курсі, реально, от у мене була вже така от ніби мрія, дуже хотіла працювати на телебаченні. От просто, от саме телебачення, от хотіла телеведучою бути і все. А що це поток популярності ти хотіла, щоб прийшли рейтинги, чи як? Я не знаю, чесно, я от зараз думаю, просто, можливо, тому що я хотіла чогось все ж таки більше, ну, да, можливо, популярності. І тому я вирішила піти на курси телеведучих. Я маме кажу, помогло, кстати. Чесно кажучи, воно не те, що якби допомогло в плані там мене чомусь там сильно навчили. Воно мені допомогло ось в чому. Я просто зрозуміла, що мені це прикольно, і ага. Воно розкрило мої якісь там потенціал, таланти, і сказало про те, що, ну, от я можу це зробити. Ти можеш. Тобто, ну ось якось так було. Тобто не з того боку, що там це було там от мене техніки мовлення навчили чи ще щось.
Звісно, там дуже гарні викладачі. Мене навчили техніки мовлення, акторському якомусь акторської майстерності. Але от більше от відкрили оцей потенціал. Фінансова часть составляюча інта на тот ж 16-17, правильно? Так, так, так. На то время школа Интерканала одна из самых сильных школ телевидения, тем более для журналистов, ну, новостных, скажем так. Так. Сколько? Кэша, мани. Я ж кажу, я не хочу це казати. Давай але... так, я буду приблизительно. Да. Чтобы... Ну просто у нас різні зарплатні у людей, і тому. Ні, ти не, да. Не по ЗП, сколько стоило обучение? Тоді це коштувало, якщо я не помиляюся, близько 17 тисяч. 17 тисяч гривень, так. Школа Інтерканала, да. Это год. 17 тисяч. Или это все обучение? Це все, ну, рік. Год обучения. На телебаченні. Всего 2 года, да. 34 тисячі гривень. Журналіст трішечки дешевше. Коли чоловік виходить з серйозної школи, з диплома, куда он идет дальше? Ну, допустим, мам, пап, я получила диплом журналистки. Угу. Все говорят, все, молодец, тебе, Маришка, дорога в жизнь открыта. И ты идешь стучаться в двери. Куда ты пошла? Что ты делала? Да, я дійсно постукалася у двері. Це було літо, було канікули. Мені було, от я чесно скажу, я работала доставка еды. Била байдики. Ні, я була байдики абсолютно. Я була у бабушки на дачі, а решту часу я просто проводила в Києві. Я нічого не робила, чесно, окрім там читання книжок. І все. Це були канікули. Я думаю, боже, ну треба щось робити. Я думала, блін, ну треба щось робити, дійсно, щось треба робити. І я тоді подумала, подивилася, де є редакція журналіста. Я чомусь саме хотіла спортивним журналістом бути, звісно ж. Я вже, що це ближче, да, я вже пояснювала, чому. І я побачила, що є дві редакції. Одна на UA1, а інша редакція на КДР-ТРК. Це такий у нас є канал регіональний. Так. І я подзвонила тоді, як з'ясувалося пізніше, я подзвонила взагалі прибиральниці. Вона сказала, у мене взагалі як приходи, знімем репортаж. Ні, вона мені просто пояснює, я їй кажу, говорю, дуже хочу працювати, можна мені якось в редакцію новин? Вона каже, дівчинка, що ти хочеш? Я кажу, будь ласочка. Вона каже, ну приходь по адресу, там Хрещатик 26. Вот эти 4 кабінети спочатку уберемо, а потім пройдеш далі. На наступний день я вже туди прийшла, в цю редакцію, а на наступний день вже я їхала на зйомку свою першу. Все. Від круто. Там я просто прийшла, я кажу, що я дуже хочу працювати, я навіть взяла свій диплом з інтершколи, думаю, раптом знадобиться. Моделінг, твоє время, як він почався? Чи це просто була ідея? Я просто, ну, тоді був ВКонтакті, такий як паблік, чи як це сказати, я не знаю, соцмережа, да? Да. Соцмережа. Да. І мені дуже часто писали модельні скаути, що у вас гарна зовнішність, можна там вас запросити на фотосесію. Не можемо нажимати, не можемо писати на клавіатуру, слюні падають і пальці скользять. Ну ні, я чесно кажучи, дуже сумнівалася, бо, ну, я зовнішність як зовнішність. Був такий період, що я спеціально схудла для там однієї зйомки. Я приходжу і мені кажуть, у мене розмір був тоді, ну зараз він там S, XS, ага. Це, ну, це маленький розмір. І я пам'ятаю, що мені от одягають розмір S, ага. Він на мене класний, а вони кажуть, ні, тобі треба в XS влізти. Я вдягаю XS, все добре. Ні, то у тебе там от торчить щось. Ну, це а ти говориш, це кость, я не їла 7 днів. Реально, у мене торчали кістки, а вони мені казали, ні, це неправильно, все, йди худне. Фу, це іздівательство, що ти втіряла сознання, давлінь, да, от постійно я просто пам'ятаю, як у мене було, ну, був такий випадок, коли мені фотограф каже, був показ модельний, і я пам'ятаю, що я день нічого не їла, у мене тут реально кістки торчали, і фотограф на мене бачить і каже, дивись, отам от ковбаса, бутерброд, піди поїж, будь ласка, бо тобі ну дуже, щось, дуже да. Зле. І я просто, ну реально, я втрачала свідомість, ну всякі були випадки. Потім я забула на це і подумала, що ні, я хочу бути просто нормальною дівчиною, я там трішки поправилась, набрала вагу, і мені так комфортно. Комфортно. Да, мені комфортно, бо дуже багато дівчат зараз
думають, що все, я схудну, буду моделлю. Це класно, але я кажу, що все ж таки потрібно, щоб все було в гармонії. А зараз я суміщаю. Мені дуже часто пишуть з приводу якихось там модельних. От нещодавно я знялася там для українського бренду одягу. Мені класно, я суміщаю це, і там якась копійчина, як кажеться, і там, в принципі, нормально. Экспорт на этом не заканчивается. У каждого человека есть какая-то dream, да, знаешь, мечта. Я стремлюсь дальше, я куда-то иду. У тебя на данном этапе ты бы хотел бы перейти на другой канал? Были бы такие предложения? Иногда это стосувалося YouTube, иногда это стосувалося якихось інших там каналів, не буду казати яких саме. Але було гарне запрошення, я його, якщо чесно, проігнорувала, бо мені настільки подобається працювати на експорті. Я просто от, я прийшла, тоді, коли мені написали про це, я прийшла розповідати про це генпродюсеру, і, чесно кажучи, я розплакалась, бо я кажу, я не хочу уходити. Я не хочу ходити. Повисьте мені на один нолик, і я нікуди не уйду. Ні, нічого про зарплатню мови не було. Тобто ти, подожди, ну, всі ми ж як-то повинні підтримувати ці спортивні штани. Ну, в житті. Ні, правильно, да, але ну, просто мені дуже-дуже подобається колектив. І я тоді ну, прийшла так трішечки засмучена. А він мені каже, ну, ти почекай. Типа, переспіси та ідеї, да? Можливо, да. І слава Богу, що він мені так сказав, бо той проєкт закрили і, в принципі, гарно. Я насправді дуже-дуже часто думаю про те, щоб перейти не на інший канал, а щоб відкрити своє, якийсь свій YouTube канал. Ну, це паралельно можна ж робити, правильно? Але просто я, чесно кажучи, от, ну, не те, що не медійна людина, я боюся, от, наприклад, от в Інстаграмі є дуже багато дівчат, які от там, ой, привіт, я там проснулась, я прокинулась, от, дивися, да, як я спала, да. Ти не хочеш, щоб просто люди наблюдали за твоєю життю ежедневно. Да. Тобто, на день пропало, все, інсульт, да, я так понимаю? Я вважаю, що, я так тобі скажу, я виставляю сторіс, можливо, ну, два рази, три рази на тиждень. Как это звучит? Прям представляешь, в 2000 году я выставляю свой сторис. Нам бы сожгли на костре, как видим. Чому тобі кажу про це? Бо я не хочу напружувати людей з собою. Ну, можливо, вони не хочуть бачити, що я сьогодні там... Подожди, так вони на тебе підписані, як? Да, але все рівно... Вони можуть відписатися. Ні, ну дивись, я, наприклад, декілька у мене там є, ну, хто у мене в підписках, я бачу їх сторіс, чесно кажучи, я просто... Назад іде їда. Я просто розумію, що в мене не та популярність поки, щоб отак от робити. Тому, ну, навіщо це? І тому я хочу зробити Ютуб, можливо, і там вже, можливо, буде цікаво саме ту аудиторію, да? Слушай, ну смотри, а сколько у тебя подписчиков? Десь близько 6 тысяч, вот так вот. 6 тысяч? Да. К себе, как журналистки, приходили какие-то провокационные в Дирек сообщения о рекламе какой-то продукции? Значит, пише мне один чувак, якийсь з... Я не знаю, звідки він. Не нашої національності, пише, Маріна, привіт, на англійському пише, я тобі на емейл скину, там дуже хочу з тобою поспілкуватися з приводу якоїсь спортивної школи, десь в Гані чи десь. В Гані? Думаю, ну нічого собі проскажу. По-перше, в мене було питання, як ти мене знайшов, ну так, я собі подумала. Мені тут дві остановки, скоро буде, так? Так, ну, думаю, ладно, окей, відкрила я, значить, Gmail, подивилася. Так, да, дійсно було таке запрошення, вони навіть мені прислали з ліцензію цієї школи. Думаю, ну, можливо, якась ну, серйозна контора. Як контора? Кажуть... Це така адрес контори в Борисполі, ага. Та а говорять по поводу Гани, що ти? З приводу, значить, вони мені написали з приводу розвитку, значить, емігрантської політики, якоїсь в школах, спортивної, взагалі якісь просто купа слів. Коротше, це мошенники, аферісти розвод. Ні. А вони мені кажуть, прямий ефір, вийду в Інстаграм, от, будь ласка, коли у тебе буде час. Коротше, кажуть, я там з них навіть і копійки не взяла, бо що... Було, ні, що, не понимала, да, що було далі? Просто, ага. Значить, день інтерв'ю, я підготувалася, тоді був карантин, я підготувалася, я одяглася, все сижу. І там виходиш, думаю, така, а там... Думаю, зараз мені позвонять, все, типу, через там 5 хвилин я вже там все зібралася. А там вечеринка нудистов, надо було. Просто я захожу в Instagram і він мені дзвонить.
По-перше, зв'язок просто вообще лажа. Я його не чую. І він мені починає казати на англійською мовою, що ще більше додає, так би мовити, незрозумілості. Короче, диссонанс какой-то у тебя происходит. І він мені задає питання. Я відповідаю, я ніколи не робила ніякі стріми в інстаграм, і я не знала, що до цього стріму почнуть під'єднуватися мої друзі. І я бачу, що заходить просто от всі, там я не знаю. А мама не знала. А ти, мама, це мой жених, я б вже почав прикалуватися. Я просто розумію, що там просто... Сьогодні ми розігруємо ковер, а там не було такого. Це, бро. І я просто бачу, і що всі пишуть там, Маріна, що це? Маріна, що це? Що відбувається? Ахаха, починають сміятися. Це новий легіонер Динамо Київ пише, да? Я, чесно кажучи, я думала так написати, але потім... І що мені робити? Ну як би зробити все, щоб було чітко? І потім Сіна знала, це мій жених, знакомтесь. Я просто починаю монолог. Просто от розповідаю про все, кажу, і він мені... Англійською. Тобто я розповідаю англійською, щоб друзі, які це бачать, просто бачили, що я в тімі, добре. І я просто починаю розмовляти англійською. Да. Я розмовляю англійською з ним, роблю вигляд, типу, да, yes. Він мені взагалі відповідає на взагалі другу абсолютно тематику. Ну і отак от ми проспілкувалися, потрачений моя година. Скільки по часу? Налаштовували ми цей зв'язок ще десь 40 хвилин, бо 40 він хвилин, все ж таки був впевнений, що щось там буде, ну якби... Ну що щось буде, да? Щось... А що ні, буде, ні. Ні, ну, що ніхто не розуміє. Що мережа якось нормальна, mm-hmm. Що були просто лажа по зв'язку. Я думала, може у мене з інтернетом якась проблема, може у нього. Може потім просто застивав спеціально і так думав? Так, і взагалі-то 40 хвилин просто якогось, я не знаю, треша, якогось да? такого. Конце-конце. Ну і потім годину я просто отак от сиділа і казала, да, і почекала, поки всі мої друзі там повиходять. Кажу, все, ребята, до побачення. Я просто, ну це було реально жесть. Я розповім, як у мене з'явилися підписчики, був значить, фінал Ліги Чемпіонів, грав Реал Ліверпуль у нас в Києві. Це 18-й да, рік. Угу. І я сфотографувалася у футболці Реалу, я була в зоні. Кстати, от по поводу Реала, да. З Реалом. І дуже багато людей зі мною фоткались тоді. І саме в цій футболці я пішла потім дивитися фінал. У мене не було, на жаль, акредитації, я тоді ще не була на експорті. Акредитації у мене не було, але я пішла там мікзону, ну не мікзону, а там, де показували на телебаченні. І я дивлюся, фан-зона. Ось. І я дивлюся, мене починають тегати, відмічати в ну, цю от мою фотку, яку я виставила. Да? І у мене просто якийсь просто бум, треш да, там. Тропа Мадридіста, це такий інстаграм-канал, там у них дуже багато підписників, вони мене тегнули. Потім... Тропа мандрівника, може? Да, ось там фан-клуб Реал Мадриду, яких там дуже багато. Ну і ось і тоді у мене був прям дуже багато підписників. Тоді от на мене. Я була в Іспанії, у мене було, ну я там тиждень була в Іспанії по роботі, у мене була командировка, я була на матчах Реалу, це тоді здійснилася моя мрія, побачила вперше там вживу. А ти була на матчі Реала? Да. І ти, мабуть, прям... Я не знаю, я не спала сошла, ніч да. просто. Друге, яке я дивилася там, це була гра Барселони. Вау! Барселона ти грала... теж ходила на Ноу... Подожди, Ноу Камп? Камп Ноу, так. Барселона грала тоді... Не, теж не Ель Класика, вона грала з Еспаньолом. Але оце таке дербі у них, Барселона-Еспаньол. Воно було просто неймовірне по атмосфері. По тому, як вболіває Барселона, це просто щось от чимось. Якщо б у нас так... Також... Похліше, чим Реал? Болейщики Чесно Реал. Кажучи, так. В твоєму інстаграмі є некоторі пікантні фотографії, фотосесії. Так. Як реагує на це твій молодий чоловік? Мій молодий... Он тоже выкладывает свои пикантные фотографии. Скоро ждите. Слава богу, что не наши. Как зовут его, кстати? Вадим. Вадим, мы тебе передаем огромный привет. У нас отличное интервью. Мы сейчас спросим твоей девушки, как же ты реагируешь на это.
а потом ти устроїш їй очну ставку вдома, пожалуйста. А, ну, дивись, по-перше, він всі мої фотографії проходять певну модерацію з ним. Я завжди раджусь, кажу, можна чи викласти мені цю фотографію, чи ні. А він мені каже, ну, якщо тобі дуже хочеться, то можеш. Але буває таке, що він каже, ні, це остаточно, точно ні. Бо бувають такі фотосесії, дійсно, я не вважаю це за якусь відвертість. Бо я ніколи в житті не фотографувалася ню, я не фотографувалася відверто. Тю, а я не фотографувалася ню, но тю, я... Я не фотографувалася відверто там в білизні, щоб отак от прям все на показ. Все рівно якась там частина тіла та закрита. Але для нього це ну, не є нормальним, не є good, і він каже, що ну, давай ну, почекай. Якщо там, допустим, предложила Вікторія Сікрет тобі... Так, він каже, да, якщо це якась там ну, серйозна контора, компанія, да, то якщо, тоді ми... Так, ну, навіщо? І тому, ну, звісно, я ж кажу, що певна модерація завжди присутня. Іноді я викладаю фото без його... участі, без него, да, потім він може мені ну, ввечері... Ну, іноді це в 99%. Та ні, він просто тоді ввечері у нас складається така серйозна розмова. Ну що ж, ілі Реал Мадрид, ілі Динамо Київ? Динамо Мадрид. Реал Київ. Ні, Реал Фарма. Реал Фарма. Пойти поработать в політиці, ну вдруг. Или остаться в спорте, но в политике будут предлагать в десятки раз больше. Залишитися в спорте. Интересно. Идейная, смотри, какая. Особенно батьки завжди кажуть, идейная. Прорекламировать политическую пиар-компанию за большую сумму денег взагалі ніколи. Или удалить профиль в Инстаграме. Вы что, брось? Нет! Как же мои хомячки, купальнички, мои же эти лайкочки, нет? Выдал это профиль в Инстаграме. Удалить профиль да. в Инстаграме. Взагалі, вот так, на легком. Вообще на легком? Вообще на легком. И... Только не надо потом... Ну не рекламировать политическую пиар-компанию. Не, не, не. Вот и то, и не то, и не то. Не-не-не, это точно не. Понятно. Я не хочу просто все вдаваться. Вдруг да. тебе предложение, допустим, Реал Мадрид, пресс-атташе Реал Мадрид. И говорят, так. надо переезжать, так. но надо переезжать без семьи. Надо переезжать одной и работать там 3-4 года. У нас да приветствуется только без семьи. Или не бросать работу здесь, на экспорте, и остаться с семьей. И прожить. Но или там дальнейшее продвижение карьеры, но без семьи. Пока. Без молодого человека. Сама поехала и дальше продвигаешься. Ну, по-перше, дивлячись, скільки грошей мені це принесе. Пу-пу-пу-пум! Как Вадик, да? Да. Вадик, пока! Стоп-стоп-стоп, ні, я не сказала. Шучу. Вадик, пока. Шучу, по-друге, а ти мені скажи таке питання, а да. мені що, взагалі не можна буде перевозити сім'ю, чи колись це можна буде? 3-4 роки треба прожити одной без сім'ї, для того, щоб заработати собі імідж, підняти рейтинг. Ну, мені здається, що якщо... Моя... Парень дождеться, якщо... як в армії. Да, якщо чоловік якби, розуміє, що це от, сенс мого життя, то і він мене кохає, то чому б він мене не дочекається? От, а по-друге, не знаю, ну дуже таке провокаційне питання. Ну, поки, мабуть, я б залишилася все ж таки на експорті. Але, ну, не потому знаю. Що, потому не знаю. Живем... Вадик буде дивитися потому це. Вадик буде дивитися, живемо у Вадика, а мені... А мені хочеться сьогодні там... Мені хочеться ночувати где-то на детской площадке во дворі, да. Вадик, ми шутимо, конечно. Оставить, а, і напоследок. Да. Как ты считаешь, по твоему мнению, самый лучший спортсмен в мире всех времен и народов? В какая сфера и почему? Ну, мені здається, це хокеїст Сідні Кросбі. Хай так буде. Підписуйтесь на канал Провокатор і реально дуже крутий ведучий. Ми так зарядив з самого ранку на весь день. Дуже дякую тобі за це інтерв'ю. Вадик. Що ти не підпоїв? Спасибо. Підписуйтесь на канал Провокатор, ставте лайки. Там ми делаем вашу жизнь спортивной, радостной. І у нас завжди в душі лето, правильно? Да, народ, дивіться, дуже, дуже крутий. Спасибо. Пока-пока.